миша тихо. Ти зараз не пігаєш і не цей, не пікаєш. Колеги. Кидай його. Зараз будемо знайомитись, трішечки хвильку почекаємо, поки приєднаєтесь, і почнемо наш, я так рахую, що буде дуже класний, інформаційний та позитивний ефір. Дуже рада всіх бачити, всім привіт. Я завжди колись проводила ефіри, марафони, навчання, і я дуже любила тут серденька, коли класує серденька, вони мені тут літають, така хвилька позитиву. Дівчата, і не тільки дівчата, майстри, колеги, всім привіт, приєднуйтесь, і будемо розпочинати. Так, перше. Наш ефір ми збережемо обов'язково, він буде в записі. Якщо хтось приєднається пізніше, то всю інформацію можна буде переглянути і поспілкуватися. Будете мати мою сторінку, є сторінка СПУ, і можна буде задавати питання і мати зв'язок. Так, вже трішки нас зібралося. І так, наш ефір сьогодні буде присвячений не лише одній якійсь конкретній темі, а декільком. І трішечки розповім про себе спочатку. Мене звати Ксенія. Я можу казати багато, що я майстер-універсал, я бровіст, візажист, лемомейкер, майстер перманентного макіяжу, викладач, маю свою академію і так далі, але я просто людина, яка дуже люблю свою справу. Я майстер, який обожнює те, чим я займаюсь. Я люблю бровістику, я люблю візажистику, я люблю ті сфери, в яких я працюю. І сьогодні я буду для вас розповідати, як майстер-бровіст, як викладач академії, як старішина в секції бровістики від СПУ. Також ми являємося акредитованою і академією, і я як майстер-викладач від КССК, що для нас в тому вже році стало таким важливим кроком, важливим етапом. Так, значить, трішечки про себе я розповіла. Також, до речі, ще я являюсь технологом бренду українського класного Jolly Lab. Тому я думаю, що мені буде ще вам розповісти і чим поділитися. На рахунок формату нашого ефіру, якщо ви на протязі ефіру будете залишатися з нами, ви можете робити скріни, відмічати сторіночку мою. До речі, ми можемо її написати, щоб я показала, тому що ми будемо в кінці розігрувати подарунки, класний набір для бровістів, куди будуть входити і пінки, і ламінатори, і щіточки, і пасти для розмітки. Буде дуже класний набір, який ми розіграємо за вашу активність. Тому скріньте, я ще це повторю декілька разів, хто буде приєднуватись, скріньте, відмічаєте дві сторіночки, зараз ми вам їх напишемо. Ні, мою особисто і СПУ. І в кінці ми розіграємо переможця по відміткам і вишлемо вам новою поштою подарунок. На рахунок тем нашого ефіру. І так, перша тема актуальна, це буде тема, чому і для чого потрібно приймати участь в чемпіонатах майстру, професіоналу, що це дасть, які нові шляхи може то відкрити. Наступна наша тема буде, це правила підбору моделей на конкурсне поле і основні схеми роботи там, щоб уникати помилок, штрафів, як зробити свою роботу класно, чітко, впевнено. Я думаю, це ключове та важливе. Також я вам покажу, сьогодні буде демонстрація, це такий, знаєте, як безкоштовний МК. Я вам покажу швидке ламі на моделі і з викраскою без перетемнення. Тому ці техніки ви також зможете використовувати як і в роботі, так і якщо ми з вами сьогодні домовимося і ви всі підете на чемпіонат приймати участь. І так, поїхали.
Перше, що вам хочу розказати трішечки про себе ще, чому? Тому що мій шлях — це, я знаю, такий певний приклад того, чому потрібно рухатись, чому потрібно завжди досягати цілей, виходити десь з зони комфорту і чому потрібно приймати участь у чемпіонатах. А раніше, якщо взяти там 4 роки тому навіть, я малювала брівки на низенькому стільчику в квартирі, яку я знімала, і мріяла. Я мрійниця, я така, знаєте, мрійниця-пахар, як мене мама називала. Вони казали, що ти завжди мрієш, але ти багато працюєш. І якось, коли я ось недавно з знайомою спілкувалася, кажу, буду проводити ефір про чемпіонати, там про то все. Вона каже, та що чемпіонати, там все ж, типу, всіх своїх пропихають. От я вам так хочу сказати, що це неправда. Це настільки ні, і це є мій приклад. Коли я вирішила прийняти участь у чемпіонаті, взагалі вирішила не я, а моя колега-подруга, вона ось тут знаходиться, вона, можна сказати так, наструполилась, заставила мене, каже, іди, це тобі треба. Вона навіть майже сама мене зареєструвала. Ми не знали ні, що там буде, нікого, ні як це відбувається. Ну, зрозуміло, там правила перечитали. Я взагалі просто сиділа в своїй квартирі, малювала брови. Ми поїхали на чемпіонат. Я приймала участь в категорії профі. Так? Так. Профі. Так, профі. Не експерт, профі. Я зробила свою роботу так, як я вміла, так, як я малювала в своїй квартирі. І я просто сидячи вже, коли було нагородження, чую, що я займаю перше місце. Ну, це зараз я спокійно розповідаю, тоді це був шквал. Це було просто, знаєте, такий внутрішній розрив, прорив. І я сижу і думаю, літачок, так, напевно, хвилинку, так. О, тобто це був такий внутрішній мій прорив, і я думаю, я ось це тут сиділа, і я виграла чемпіонат України, перше місце, ну, тому, я вам хочу сказати, що на своєму прикладі, перше, ніколи не бійтесь рухатись вперед. Друге, виходьте з зони комфорту. Чемпіонати – це, знаєте, такі події в вашому житті, які допоможуть вам стати не те, що на крок, на величезний крок краще, ніж ви є зараз. Для кожного майстра це є певна внутрішня перемога, навіть просто прийти туди. Це спосіб показати себе, заявити про себе, навіть серед своїх підписників, клієнтів. Ви можете сказати, подивіться, я йду на чемпіонат України, це ж вау, і ваші клієнти такі вау. І неважливо, чи ви будете там фізично переможцем, чи ви будете просто приймати участь, ви вже для себе будете переможцями 100%, тому що ви то зробили, ви то осилили, ви показали себе, ви заявили про себе і ви вийшли з зони комфорту. Тому я вам настільки раджу це пробувати. Це шлях, це ресурс. Далі, що дуже важливо, ви на таких подіях ви обмінюєтесь енергією, знаннями, ви дещо спідглядаєте. На конкурсному полі в нас як було? Ой, так, а на чому вона фарбує? О, що це за фарбники? Я таких не бачила. Знаєте, там дивишся десь на техніку, десь підглядаєш, як дівчинка там так викладає, ти думаєш, як це вона так викладає, такого тобто ще не зустрічала. Це обмін, обмін ресурсами, обмін інформацією, це обмін знаннями. Ви зустрінете обов'язково там класних людей, з деким подружитесь, поспілкуєтесь, хтось стане для вам по життю мотиватором. А для когось ви станете мотиватором. Тому я рахую, що це настільки класні процеси, тому всі майстри, які будуть дивитися цей ефір, початківці, професіонали, експерти, не бійтесь приймати участь у таких подіях. Показуйте себе, заявляйте про себе і розвивайтесь. І після того, як я тоді виграла чемпіонат України, зайняла перше місце, така собі людинка, яка жила в Макарові, маленька така, серенька, брівки малювала в квартирі, я зрозуміла, що ну я ж можу. Я ж можу. Це підвищує нашу самооцінку, це підвищує наш внутрішній стержень. Ми стаємо справді більш сильними всередині, внутрішньо. Ми починаємо планувати. Наш мозок навіть починає по-іншому працювати. І я почала рухатись, я почала те думати, туди їхати, на міжнародні чемпіонати заявлятися. Це випрацювало в мені і таку, знаєте, внутрішню стабільність майстра. Тобто я знала, що я роблю, я почала підвищувати кваліфікацію, я почала шукати нові навчання, методи, нові барвники. Я пробувала, робила, крутила, брала моделі, створювала якісь там контенти, і я почала дуже активно викладати. Тому
Не будемо більше зациклюватись на цій історії. Я думаю, що якщо ви ставите мені серденька, то ви 100% мене почули. Я думаю, що ви це зробите, але скажу єдине ще, якщо ви боїтеся офлайн-чемпіонатів, є онлайн-чемпіонат, будь ласка. Це взагалі це така класна штука, яку зараз придумали. Раніше такого не було. Це в онлайні, там сидиш собі там в зручному, в комфортному місці і просто кидаєш там всюди роботи, і всі просто кажуть: о, це класно, ти молодець. Тому онлайн-чемпіонати, будь ласка, вам треба класно зробити свою роботу, просто зареєструватися, 2 секунди справи, подати свою роботу, чекати результатів. Все. І гордитися тим, що ви це робите, що ви рухаєте, що ви змогли, і потім, коли вам прийде або кубок, або медаль, або просто диплом учасника, ви скажете: я тут була, я змогла, я усилила себе, а далі буде краще, а далі буде більше. От, також зараз я частинку провела. Якщо у вас є якісь запитання, ви їх задавайте. Я буду десь періодично читати, відповідати. Хто до нас приєднується, ще раз скажу, мене звати Ксенія. Дівчата, заскріньте, це буде перевертиш зараз. Софія. А ну, ось так, да, треба зробити, вона не зіб'ється. О! Заскріньте, будь ласка, всі, хто приєднується. Ось ці 2 сторіночки. Ви можете скрінити сьогодні те, що я там буду робити, створювати брови, мане, ефір, відмічати потім СПУ та мою сторінку Ксенія Лугиня. І в кінці ми розіграємо дуже класний великий бокс, який стане такою паличкою, вспомагалочкою для кожного бревіста. Там будуть і ламінатори, там будуть і щіточки, і пасти для розмітки. Тобто це буде такий приємний бонус від нас. А також, можливо, я ще таке люблю, я завжди обираю декількох переможців, я ще подарую свій бровбук. Давайте ще так зробимо. Тобто переможців буде декілька. Потрібно просто ще раз покажу потім, хто приєднається. Відмітити 2 сторіночки. Так, де шукати розклад онлайн-чемпіонатів? Ви заходите на сторінку SPU.ua, там є посилання в шапці профіля на сайт. І на сайті є повна інформація. Розклади, зараз буде онлайн-чемпіонат, потім в березні буде офлайн-чемпіонат. Привіт, дівчатка, привіт, Ксенія. До речі, з Ксенією ми, Олівою, саме так і познайомилися. Тепер це моя любов, моя подруга, мій мотиватор, ідейник. І тому, дівчатка, привіт, Аєчка, мої тут і учні є. Це прекрасно. Тому, дівчатка, поїхали далі, значить, продублюємося, відмічаємо сторіночки і розіграємо в кінці класний бокс і класний броубук. Ефір буде збережено. Далі, про те, чому потрібно, вітаю, привіт, чому потрібно приймати участь в чемпіонатах, я розповіла то коротко, але я думаю, що на моєму прикладі навіть ви зрозумієте, що то треба робити. Далі, як потрібно обирати модель на конкурсне поле? Взагалі зрозуміло, що ви маєте зробити гарну свою роботу. Але модель немало важлива в тому процесі. Чому? Тому що, як не крути, це індустрія краси, так? Кожна людина по-своєму красива, тут мови немає. Але в нас все-таки є певні типажі, так, і певні такі, складені канони краси, як не крути, так було завжди. Це великий чемпіонат, це індустрія, так, велика краси, де хочеться бачити гарну картинку. Картинку від волосся, зачіски, макіяжу, статури, посмішки до класної роботи. Тому при виборі моделі дуже важливо все-таки це типажність вашої моделі. Сьогодні я вам покажу модель, яку я буду просто, на якій буду показувати вам швидке ламінування, яке можна буде виконати на конкурсному полі. Давайте ми поставимо стілець. І дуже часто, я навіть коли готую, сідай, це Софія, це моя донька. І вона сьогодні буде в якості моделі в нас. Чому, до речі, дуже багато моїх навіть учениць, яких я готую до чемпіонату, вони запитують, от, що ключове, на що треба звернути увагу. Зрозуміло, що коли оцінюють вашу роботу, то, я вже повторюся, що дивляться на результат. Да? Це гармонійність образу, це типажність вашої дівчинки. Зрозуміло, чим складніше виконана робота, чим був такий, знаєте, ісходник. Ви зрозуміли, чим був складніший,
тим у нас буде в результаті таке, знаєте, допісля, типу, вражаюче, ефектне. Тому на це також треба звертати увагу. Чим складніше ви оберете собі модель до, але симпатичну, типажну, гарну, взагалі роботу, так, тим, зрозуміло, це буде ефектніший результат. Тому це я рахую таке ключове правило. Далі, дуже я рахую типажними є дівчата, які рудоволосі, які блондинки, або, наприклад, якщо це така шутенка, жгуча брюнетка, то тоді це має бути така класна, щільна графіка, рівнесенька, з розтушовкою. Тому тут ви вже обираєте. Якщо ви берете блондинку, моя порада, вгадайте мікс. Тобто ви маєте дуже чітко підгадати мікс під типаж дівчинки. А якщо ви берете рудоволосу, так само, ви маєте зробити брови або в контраст кореня, так, або в саму структурність кольору волосини. Ви маєте підгадати, тобто ну, це колористика, ви вже з цим працюєте. На яких барвниках хто працює, хто що любить і хто що використовує. Якщо це шутенка, це має бути десь м'якість з графікою поєднана, розтягнутий початок, можливо, десь повітряна верхівка. Якщо це жгуча брюнетка, контрастна, тоді зробіть гарненну чітку графіку з мега крутим профарбуванням шкіри, але також з плавними лініями там на початках і так далі. Тобто ви вже обираєте те, з чим ви хочете, можете та бажаєте справлятися. Але перше ключове правило – це типажність. Це правильно підібраний відтінок барвника, це гарна схема, симетричність та правильна посадка відносно анатомічних особливостей людини, яка у вас буде сидіти на конкурсному полі. Перш ніж перейти ще до самої роботи, хочу сказати по зовнішньому вигляду. Так як я ще являюся старішиною, я це говорила на чемпіонатах, дуже багато є помилок на конкурсному полі майстрів, і дуже дивно, коли ці помилки ще й від таких, знаєте, типу профі, експерти там і так далі. Навіть юніори менше роблять помилок, ніж майстри вже з певним стажем. Серед помилок, що я саме вважаю, що то помилки, навіть не помилки, ви самі можете придумати назву тому слову. Перше, це я зустрічала, коли майстри працюють без рукавичок. Все-таки ми за стерильність, ми за чіткість, ми за правильність виконання певних процесів, тим паче на обличчі іншої людини. Тому на конкурсному полі, запам'ятайте, обов'язково рукавички, ми працюємо в рукавичках. Дуже дивно для мене є, коли в правилах чітко прописано, що всі ваші інструменти мають бути просто хужарені, закриті в крафт-пакети. І дуже багато, на жаль, цього не роблять. Тобто за це знімаються бали, тому маєте до уваги, що всі ваші інструменти мають бути прокрафтовані, простерилізовані і закрафтовані в пакетах. Далі, дуже багато є такого, що ти ходиш, а от на робочому столі в майстра зрозуміло, що це вже, знаєте, такий типу пункт, таке, ми ніколи не знімаємо за то, ну так, тобто ми гарні, судді, гарні, старішини. Просто що ви доглядаєте за своїм робочим місцем на конкурсному полі, це важливо. Не має бути все в барвнику, розкидані серветки, ватні диски, палички, на підлозі все валяється. Тобто ви маєте, там же ж на вас дивляться люди, це великий процес, це все вас знімають, камери, це класно. І тут такий, угу. Тобто ми того не робимо. Ще дуже важливо, це всі матеріали, які ви несете з собою на конкурсне поле, вони мають бути в оригінальному пакуванні. Не можна просто в якусь прозору баночку налити щось і тим користуватися. Це також прописано чітко в правилах. Тобто всі ваші ремувери, окисники, рідини, шампуні, пінки, там, можливо, ви барвник якийсь міксували і так далі, воно все має бути в оригінальному пакуванні обов'язково. На рахунок моделей, ще є також дуже ключові правила по моделям, і дехто, от навіть з моїх там учнів, яких я готую до чемпіонатів, вони приходять і показують мені фото. Я ось цю візьму, ось цю кажу, ні, ви цю не візьмете, ви правила читали. Модель ваша має бути без перманентного макіяжу, тобто брови, зрозуміло, це чисте полотно. Далі, не має бути нарощених вій, тобто не має бути таке, що дивишся на модель, а хочеш дивитися не на брови, а дивишся лише на її вії, тому що там вау-ефект. Зібране волосся має бути у вашої моделі, тобто це хвостик, гулька, те, що підходить їй анатомічно. Тобто, наприклад, якщо ми подивимося на цю модель, ми маємо на мою доньку, в неї гарні вилиці, тобто ми можемо її і збирати, ми можемо її і відкривати вуха на гладкий хвіст, наприклад, так, як варіант.
ми можемо її робити і підняти хвіст, і дульку, і навіть закривати доверху. Тобто тут вже ви обираєте цей формат, який буде анатомічно підходити до типажа дівчинки, яку ви берете з собою на чемпіона. Далі, макіяж має бути в стилі нюд, це не яскраві губи, це ніяких смоків, тушовок, тіней, тобто можна легкий переблиск на повіко, можна промалювати міжвіковий ряд, гарно затонувати, виділити скулу, рум'янець, покласти хайлайтер для блюру обличчя і гарно зволожити губи таким нейтральним блиском. На сьогодні ми вже не витирали, тому що ми ще день працювали. Тому що моя донька також працюючий майстер. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати, ми паралельно з вами поконектимо, тому всі, хто приєднується, всі, хто з нами, пишіть, будемо відповідати. Дякую вам дуже, дякую за компліменти. Також нагадаю, хто з нами є, хто тільки приєднується, що відмічайте нас в сторіс. Сторіночки ми відмічаємо СПУ. Та ось цю мою сторіночку. І в кінці ми розіграємо класний бокс для бровістів. І також мій авторський бровбук. Таку класну книгу-шпаргалку з авторськими міксами, яка поїде до вас новою поштою. Тому за відміточки у нас буде такий з вами актив. І так. По ключовому я вам розповіла, чому ми маємо рухатись вперед, і як ми працюємо на конкурсному полі, ще дуже важливо от не запізнюватись. Чому? Тому що на останніх чемпіонатах дуже часто ми бачили таку історію, що дівчинка в свою категорію запізнювалася на хвилин 20, нерви, не встигає, зрозуміло, що то вже не та робота. Тому я зазвичай своїх так привчаю і сама так звикла, я краще там буду чекати, зберуся думками, розслаблюся, ніж я приїду там за 10 хвилин і бігом буду шукати, куди мені бігти, куди мені йти і що мені робити. Так, розказати про чоловічі стрижки. Ну, взагалі, я можу розказати про чоловічі стрижки. У нас також є в команді барбери, але в нас зараз, на жаль, тема ефіра не чоловічі стрижки. У нас тема ефіра все-таки про те, чому ми йдемо на чемпіонат, для чого це нам потрібно. І тема провістики на конкурсному полі. Можна затронути будь-які теми, тобто це стосується будь-чого і візажистів, і барберів, і такі загальні тези ми вже проговорили, ефір буде збережений. На рахунок всіх правил по кожній секції ви можете зайти на сайт, заходити на сторіночку СПУ, на якій ви зараз знаходитесь, заходите на сайт в шапці профілю, обираєте чемпіонат онлайн, офлайн, там прописані всі категорії, там прописані всі номінації, вартість, там прописані всі правила, там навіть є приклади робіт, що спрощує навіть вам візуально, знаєте, поглянути, що ж мені треба зробити. Скоро ось стартує онлайн, верніше вже потрібно податися на онлайн-чемпіонат, і я дуже раджу, щоб ви то зробили. Якщо хтось вагається, от забудьте про те, що ви вагаєтесь, просто візьміть і зробіть, візьміть після цього ефір, відкрите посилання, зареєструйтесь, а далі все піде. Я роблю так завжди, от чесно. Я спочатку придумала, дедлайн там вже дату обрала, ще в мене нічого не готово, але я вже то зробила, тому що це дає мені стимул рухатись. Тобто я швидко починаю включатись і робити то. Так що не бійтесь, поїхала далі. Зараз я вам буду показувати саму роботу. А якщо є відповіді, якщо є питання, пишіть, я буду паралельно відповідати. Якщо питань немає, будемо приступати до роботи. Може нам краще перевернути камеру? Ну, поки я буду очищати, нехай буде так. Так само я говорила про конкурсне поле. Всі майстри мають працювати в рукавичках, в перчатках, це важливо. Це важливо, це ну, і ваш, так, ваша солідність, ваша правильність роботи в сфері. От, тому обов'язково. Далі. Весь протокол конкурсного поля – це наша робота з клієнтом, так? Тільки, може, десь частіше, десь така стриманіша, десь продуманіша, так? Перше, що ми маємо, це ми маємо очистити.
очистити брови за допомогою шампуня, пінки і так далі. Ви пам'ятаєте, якщо ви хочете створити швидке ламінування на конкурсному полі, у вас не має бути в арсеналі абразива. Ви не користуєтесь крабами, ви не користуєтесь якимось там мікрочастинками, які можуть потравмувати та пошкодити шкіру вашої моделі. Тому що ламінатор і так, він буде впливати на шкірні покрови, вона буде трішки червоніша. Якщо ви ще її подряпаєте, то ви не зможете закрити ту красноту, коли вже буде ваша модель виходити на оцінку до судей. Тому, якщо це пінка, якщо ви її попередньо нафарбували, ви маєте дуже делікатно зняти той продукт. Тобто це мають бути легкі рухи, повітряні. Так, на рахунок чоловічих брів, о, зараз я вам розповім. Зараз. Ламінування ми працюємо легко, повітряно, ми не перетискаємо шкіру і не травмуємо її. Не використовуємо міцелярну воду, тому що там є міцели, і вони можуть також виступати як певний подразник. Ну, я розумію, що мене дивляться майстри, але я звикла на майстер-класах проговорювати. Витираємо ми так само не щільно, не дуже притискаючи, звичайним спонжиком, змоченим у воді. На рахунок чоловічих брів. Так, в країні, де знаходишся, це актуально. Номінація чоловічих брів, звісно, також є на чемпіонаті. Що важливо, так само, я тут, мене видно. Що важливо, так само в чоловічому оформленні, це типажний чоловік. Це типажна модель. Я рахую, це моє бачення, тому що це так само має бути, це має бути повний образ, знаєте, повно складена картинка. Це мають бути так само брови до в такому вихідному матеріалі прям. І ви зробили і такі. Тобто має бути все-таки зберігатися цей ефект до після. Дуже класно, коли ви собі трішечки десь ускладнюєте процеси, і якщо це чоловіче оформлення, навіть притонувати, десь підфарбувати. Але дуже важливо, не робіть жіночі брови. Тобто не вилизуйте ті брови так, нібито все-таки має зберігатися цей чоловічий стержень, брутальність, да? десь трошки хаотично. Лінії ви зберігаєте, да? Тобто осі вирівняєте, але ви не вилизуєте їх так, як жіночі брови. Тому це ключове. Залишайте все-таки чоловіче. Протонування ви можете робити, і пам'ятаєте, да, що коли ви тонуєте, фарбуєте чоловічі брови, ви пам'ятаєте про волосину, про її структуру та пористість. Тобто, якщо чоловіча волосина, вона інша, да, по щільності, і там не можна перетримувати барвники. Тобто, у вас барвник має лягати тушовочкою, так? Тобто, це не має бути щільність та графік, це має бути легке протушовування волосини. Якщо десь є шрами, пробіли, зрозуміло, що ви їх перекриваєте вдавлюванням в шкіру, але волосину ви не перетримуєте. Тим самим ви її не перетемнете, а зробите гарне тонування. Далі, після того, як я витерла, зрозуміло, що я роблю корекцію. Дуже важливо, що ми в ламінуванні не робимо корекцію воском. Оце, напевно, саме ключове, і дуже багато майстрів на конкурсному полі продовжує працювати з воском. Робить ламі і працює з воском. Це дуже велика помилка. Чому? Це логічно, тому що ламінатори напряму впливають на шкірний покров. Особливо степ-вам, так? І якщо ми ще працюємо з воском, що ми, як, а шкіра, не дай Боже, там ще десь буде така юна, можливо, тонка, можливо, десь подразнена, можливо, десь з запальними процесами, і ви, окрім того, щоб працювали ламінатором, ще подерли її воском, і йти до конкурсного поля, це зазвичай в юніорах таке може бути, ну було при моїй практиці, іти до суддів, а в неї просто вже аж така водяничка пішла. Тому ми цього не робимо. Ми працюємо пінцетом. Воском ви можете працювати, якщо у вас там просто класичне фарбування, якщо у вас там брови ОМСІ за 30 хвилин, категорія майстри, категорія профі, експерти, будь ласка. Але зазвичай, якщо у вас модель, має класичну густоту, там це не брови, які там, наприклад, людина ніколи не створювала, не робила, то можна попрацювати пінцетом, це мінімізує покраснення. І вам буде легше його перекрити і вже гарну модель відпустити там на фото, на те, щоб вже оцінка була від суддей. Після того, як ми підщіпали форму, ми переходимо до ламінування. По
ламінатором. Зараз я переверну камеру, покажу. По барвникам ми не будемо конкретно говорити, в мене в арсеналі є все. Зараз, може, я трошки приберуся тут. От, але ви будете саме в ламі працювати з тим, до чого ви звикли. Тобто по кожному барвнику є певні процеси викладки. Ви це знаєте, ви майстри, ви професіонали. Тобто, якщо ми говоримо про барвники від Tuya, то це тонкий вуальний шар, так, це не густа капля, це легкий потяг і гарно втопкуємо. Так? Якщо це, наприклад, Нікмуле, то ми працюємо каплею. Якщо це, наприклад, там скульптор, то ми працюємо так само вуально, тонко замішуємо ходовий мікс. Якщо це там окіс, ну, зола і так далі, всі протоколи є, ви то все знаєте, тому ви будете вибирати собі той барвник, на якому ви гарно зробите свою роботу і на якому ви впевнено працюєте як майстер. Так само і по ламінаторам. Я хочу порадити вам ще ламінатори від Jolly. Чому? Від Jolly Lab. Чому? Тому що вони для мене класно та швидко працюють. Ще що я роблю по протоколу, я для себе, по своєму протоколу, накриваю їх плівкою, що мені зменшує час витримки по складнику. Ще важливе правило в ламінуванні на конкурсному полі, якщо ви будете його робити, це обирати модель з тонкою волосиною. Не беріть собі модель з жорсткою волосиною, щільною. Чому? Тому що перше, ви собі збільшуєте час витримки складників. Друге, товста волосина, вона, якщо вона ще й десь така трішки пориста, вона на себе дуже хпне колір, ви можете перетемнити. Якщо волосинка набита, то вам треба ще й проріджувати. Тобто це все-таки такі, знаєте, процеси, ви маєте продумати собі в голові, чи ви вкладетеся в той час, який даний там на конкурсному полі, це година. Тому дуже вигідно вибирати собі модель, яка буде з тоненькою волосинкою, яка буде десь, можливо, світлява. Якщо... У нас живуть собаки в студії. Тому, якщо ви будете обирати модель, зверніть на це увагу. І по тонкості волосині, в чому дуже зручно, що вам не треба довго тримати. Якщо ви ще накриєте плівкою, ви мінімізуєте час витримки. А якщо, наприклад, ви собі хочете взяти модель, знаєте, така є брівка, яка росте хаотично. Ви можете взяти собі ламінатор перед офарбуванням на половину витримки часу для того, щоб просто гарно вкласти волоски замість кінцевого геля, який би ви використовували в номінації. Це також такий класний лайфхак, і це рахується як складна робота, тому що на фото до у вас буде там брівка хаос, так, у вас буде вона така густа, набита, десь асиметрична, ви собі форму підщипали, ви правильно вивели осі, ви зробили напівламінування, тому що вам не потрібно там, наприклад, дуже сильно досульфідні зв'язки травмувати, вам потрібно трішечки їх деформувати для того, щоб ваша волосинка гарно вклалася. Так що ви можете робити, знаєте, таке напівламінування, я його так називаю, і потім ви собі зняли, все дочистили, гарно барвничок вклали, і у вас класна складна робота, і з нею ви впевнено крокуєте на чемпіонат до перемог. І так, ми беремо перший склад. Ще раз повторюю, чому мені подобаються складники від Jolly Lab, вони мені швидкі в роботі, дуже швидкі. Тобто, дивіться, тут у мене волосинка дуже тонка. Я під плівку зараз буду працювати на 4 хвилини. Якщо ми говоримо про конкурсне поле, то це мені дуже класний плюс. Чому? Тому що я собі потім все встигну. Тобто, я собі майстер. На 4 хвилини, на ношу. В її випадку це ще плюс, тому що в неї кути загнуті донизу, апікс у неї трішечки провалений. І якщо її зробити ламінування, це дуже класно, відкриває її бровну дугу, робить більш опрятним брівку. Тобто я швиденько виклала барвник, вже я час собі засікла. У мене 17.34, в 17.38 я буду планувати змивати. Але звісно, що ви що робите? Ви дивитесь, як ваша волосина реагує, так? Є таке, де плівка? Є таке, наприклад, що... волосок там, ну, справді погано реагує. Але ви ж будете брати собі тих моделей, яких, ну, з якими ви хоч раз працювали. Тобто ви будете знати, як працює, в принципі, складник на них. Для того, щоб мені мінімізувати час витримки, я покриваю плівкою, тобто створюю температуру. Хочете ще зменшити час, ви можете прям взяти теплу воду, наприклад, це я вам як лайфхак кажу, взяти спонжі, на спонжі теплу водичку, зверху покласти, потримати, це пришвидшить перший степ і другий степ, тобто це пришвидшить процес. І відповідно ви вже будете економити час. Навіть в клієнтській роботі, до речі, це ви можете використовувати, майстри, мам на замітку.
стрічку з практики я дуже то люблю. Тобто, якщо у мене жме час, таймінг, або там клієнт дуже спішить, у мене дуже багато клієнтів, які просто приходять посеред там обіду, хвилька на роботі там відскочили. І я за рахунок такого теплового ефекту зменшую час витримки складників. Було запитання. Зараз ми до запитання вернемося. Супер. У мене проходить одна хвилина. Я піднімаю плівку легенько щіточкою, починаю причісувати волосинку. Закриваю. Легенько щіточкою починаю причісувати волосинку. Закриваю. І зараз буду додавати складник. До речі, ще об'єм складника також зменшує час. Чим більше складника ви даєте, тим швидше він працює на тоненькій волосині. Чим менше складника ви накладаєте, тим зрозуміло, що вам треба довше буде погратися. І так, я добираю. Відкриваю. Дивіться, вже пройшло 2 хвилини, а в мене волосина вже повністю закладається. Повністю. Тобто за 2 хвилини мій складник вже спрацював на тонкій волосині. Тому для мене це просто перемога, тому що я матиму купу часу для того, щоб доробити корекцію, щоб гарно викласти барвник, щоб все дочистити, все закрити. Так що зверніть увагу. Це дуже хороші продукти, чесна моя рекомендація. Ну, взагалі, так ви можете робити з будь-яким своїм продуктом, який ви любите. Тобто, мінімізувати час, повторюся ще раз, можна за рахунок теплового ефекту. Це може бути просто плівка, також за рахунок теплих спонжів. Можливо, скоро хтось придумає, або то буду я, грілки для брів. Для того, щоб... Треба запам'ятати цей день. Можливо, хтось вкладе цю ідею, зробить то першим, то буде класно. Так, я нагадаю, поки ми дотримуємо швиденько склад, я нагадаю, що за відміточку в сторі сторіночки СПУ та моєї ми будемо в кінці розіграш робити дуже класних подарунків для бревістів. Ви отримаєте бокси, ви отримаєте мій авторський бровбук в подарунок, тому відмічайте сторіночки. Ось ці. І в кінці буде розіграш дуже класних подарунків. Так, Софія мені показує, що нам задали питання, чи не сильно пече на шкірі перший склад під плівкою. Кажи, ти трішки, відчуваєш? Трішки підщіпує. Дивіться, на рахунок взагалі от плівки та шкіри. Якщо ви, наприклад, маєте клієнта з дуже чуттєвою шкірою, ви подивитесь, коли я зніму плівку, вона в неї навіть не почервоніла. Ну, в принципі, це може бути видно і ось так. Якщо я підближусь, дивіться, тобто шкіра абсолютно файно виглядає. Якщо, наприклад, ви маєте дуже чуттєву шкіру у клієнта, то тоді потрібно користуватися захисними маслами. Тобто, їх зараз є дуже багато в кожному бренді, ви наносите на шкіру, не торкаючись волосинки, так? І тим самим захищаєте шкіру. Якщо шкіра у нас проблемна, запальна, то ми ні в якому разі не накриваємо плівкою. Це є логічно, це правило. Тобто, якщо в самій брівці дуже багато запальних процесів, відкритих прищиків, кровопотоків, там, десь лопнутого і так далі, ви не накриваєте плівкою. Та взагалі ви тоді вже думаєте, чи робити ламінування, чи не робити. Но ми говоримо про конкурсне поле. На конкурсне поле ми беремо чисту шкіру. До речі, це я не сказала. У вашої моделі має бути максимально чиста, гарна шкіра. І так, у нас вже таймінг. Що я роблю? Я відкриваю. І дивлюся, що у мене все прекрасно вклалося. Друзі, 4 хвилини. 4 хвилини мій ламінатор Step One спрацював повністю. Тому що я роблю? Я беру і видаляю залишки сухим ватним диском. Я не беру вологий. Чому? Тому що я не хочу, щоб на конкурсному полі виділявся теоглеколят. І не хочу, щоб був запах. Тобто, коли ми сконтактуємо з водою, виділяється запах, так, неприємний, всі це знають, від ламінатора. Якщо я не контактую з водою, тобто запаха не буде. Я гарно насухо протерла, все забрала, мені там мити немає чого, в принципі. Тобто, реакція в мене насухо буде витерта. Далі я наношу другий крок. По протоколу від бренду Jolly Lab ми взагалі другий
степ можемо тримати на декілька хвилин менше. Тобто, якщо я витримала 4, то типу я маю потримати 2. Але ми потримаємо 4, я поки з вами поговорю, і все буде в нас прекрасно. Софія, підвинься, будь ласка, покажи ближче просто. Подивіться, всі волосинки у нас повністю заклалися. Ну, зараз ми будемо все оформлювати, прифарбовувати, ви побачите дуже класний результат. Отже, хто приєднується, повторюю, що в нас швидке ламінування, ми використовували складник Step One від Jolly Lab на тонкій волосині. Ми потримали його 4 хвилини під плівку, тобто ми створили температурний ефект. Далі я швидко протягую по брівці другий складник. Я протягую, беру чисту щіточку і починаю легенько вкладати вже в ту форму, яку я захочу залишити, тому що всі ми майстри знаємо, що в нас відбувається фіксація деформованого дисульфідного зв'язка. Ми знову приєднуємо атоми сірки один до одного. Добрий вечір. Приєднуємо атоми сірки один до одного. І так, я засікаю час, 41-45 я маю знати. Так само я протягую складничок швиденько по другій брівці, легенько вичісую в ту форму, яку я хочу вже залишити. Я працюю напівсонечком, тобто вам не потрібно працювати, знаєте, такими їжаками і не створюйте заломів в ламінуванні. Це також важливо, це дуже видно на конкурсному полі потім. Ви маєте працювати дуже делікатно та м'яко. Відповідно, я протягнула. І далі я додаю складник. Тобто я густенько покриваю. Пам'ятаєте, що я сказала, що від густоти накладення складника також у нас відбувається ефект. Відповідно, запам'ятайте, ще раз продублюю, швидке ламі на конкурсному полі. Це тонка волосина, це класні складники, які будуть працювати швидко, це створення температурного ефекту, це густота складника. Тобто густо накладаємо, плівкою прикриваємо, за 4 хвилини ваші брови, 4 степ 1, 4 степ 2, за 8 хвилин ваші брови готові. Тобто вони заламіновані. І у вас є ще 50 хвилин на те, щоб їх дочистити, досушити, дофарбувати. Це, взагалі, перфект. І, відповідно, ще плюс в тому, що ви створюєте тим самим складну роботу. І це буде дуже видно для суддів, які будуть оцінювати результат. Це буде видно, тому що у вас буде до, а після. Якщо є питання, задавайте, буду рада відповідати на них. Там стоїть ще судовий, там бачиш, там таке питання. А я зараз гляну. Чи корисно вам, цікаво, можете також писати. Будемо тримати взаємозв'язок, обмінюватися енергією. Так що пишіть. Або напишіть, майстри, який стаж, чи брали участь в чемпіонатах, чи плануєте. Розкажіть про себе, давайте познайомимося трішки з вами. Бо я ж про себе вам багато чого розповіла, а ви мені про себе ще нічого не розповіли. Так, є майстри, прекрасно. Чи для макіяжу використовуєте Mary Kay косметику? Ні, на жаль, не використовуємо. Я дуже рада, що вам цікаво. Взагалі, мені здається, зараз кожен майстер – це такий, знаєте, мультифункціонал. Я їх так називаю. Мені дуже подобається те, що я майстер-універсал. Тобто я в різних сферах, в різних напрямках. Це не дає мені, як то кажуть, сумувати. Але це, звісно, справа кожної людини. Тобто моєї енергії, мого ресурсу на то вистачає. Хтось класно розвивається лише в одній сфері. Це круто. Але до чого я веду? Ще так само, як і в розвитку, так і в матеріалах. Мені здається, зараз настільки розвинений б'юти-світ, що в майстра є все. Тобто різні бренди, ми тестимо різні продукти, починаючи від мас-маркета, якщо це візажистика, да, мас-маркет, це може бути люкс, це може бути щось таке, знаєте, прям тяжке та класне, або щось бюджетне та просте, але з ним можна створити прям вау-ефекти. Так само і в бревістиці, тобто є барвники, які дорожчі, є дешевші. Все залежить від того, в яких воно руках. То можна зробити феєрію із бюджетом, із дорогим продуктом. Головне, щоб він вам лягав під руку, до душі, вам подобалась колористика. Це все дуже індивідуально.
Так, цікавий ефір. Дякую вам, дякую. Роблю ламіві і хочу почати робити комбі-послуги. Ну, так то супер. А взагалі покласти клієнта і зробити паралельно ламіві і ламібрів, це супер ефект. Чому? Тому що, по-перше, ви економите час свій, економите час клієнта, плюс у вас подвійний прайс, плюс ви все робите в комплексі. Я завжди починаю спочатку з ламіві, тобто я виклала валики, виклала ламінатори, далі я переходжу до брівок. Починаю їх підщіпувати, можливо, підщіпую в кінці, якщо клієнт любить поплакати, він дуже чуттєвий. І це виходить все паралельно, тобто у вас іде зміщення в 2 хвилини. І 2 хвилини вам достатньо, щоб тут накласти, тут зняти, і ви працюєте з такими паралельками. І за, там, наприклад, в мене ламіві та брів, якщо це навіть така середньої щільності волосина, то це 40 хвилин. 40 хвилин. І так, через, в принципі, я вже можу знімати. Дивіться, другий складник я знімаю вологим методом. Чому вологим? Тому що я хочу дочистити трішечки, може якісь там десь в мене будуть залишки, щоб в мене гарно ліг барвничок. Тому я буду знімати вологим методом. Так, чи працюють на чемпіонатах з хною? Так, звісно, Аєчка, звісно, працюють. Працюють з хною, працюють з твоєю улюбленою хною, бо я знаю, яка твоя улюблена хна. Працюють обов'язково, виконують дуже класні роботи. І так само з хною можна працювати швидко, легко. Головне – це правильна колористика, головне – це, знаєте, не такий не тяжкий формат. Зараз хна лягає класно, повітряно, легко. Так. І так, я легенько вичищаю. Поки я вичищаю, задавайте питаннячко. Напишіть, чи є тут ті, хто хотів би прийняти участь в чемпіонатах. Можливо, є хто приймав, поділіться враженнями. Як вам? Що сподобалося? Що було страшно? Я дочищаю пінцетом, допрацьовую точково. І нагадаю, що ми справилися з ламінуванням з вами за 8 хвилин. З підщіпуванням 9. Так. Ще в нас є питання, так, є куди рости? Звісно, та кожному є куди рости. Ви знаєте, який би ти не був успішний, ти все одно хочеш рухатись. Тобто дуже, ну, сьогодні, звісно, що багатьом зараз тяжко зібратися, багатьом зараз тяжко включитися, хтось не бачить цілей, хтось не має впевненості в завтрашньому дню, але я вас дуже всіх прошу, рухайтесь. Рухайтесь, тому що тільки це нам допомагає розвиватися, мати віру. Якщо ми маємо хоча б маленькі цілі та плани, ми вже живемо, так? Ми вже маємо якесь внутрішнє, хоча б маленьке натхнення для того, щоб починати новий день, щоб робити, створювати. І рости є кожному куди. Тільки треба то робити. Тому, будь ласка, робіть, ніколи не зупиняйтесь, не опускайте руки і не здавайтесь. Так. Проходила навчання півроку тому, через вивчення мови не розвивалася. Зараз повертаюсь, тому для мене актуально, про чемпіонат поки не мрію. Хоча, от, можливо, чемпіонат – це те, з чого потрібно почати. Для такого, знаєш, для вдоху свіжого повітря, для того, щоб це був ковток прям. От крок почала і полетів. Тому, можливо, чемпіонат – то саме то, щоб перевірити сили, щоб для себе сказати, я класно, я пігнала, я можу. І все. І так, от якщо ви дуже хочете приймати участь в чемпіонатах, дякую, що я вас надихаю, я щаслива таке чути, швиденько давайте реєструємося. Напишіть мені, я вам допоможу. Безкоштовно, я просто вам допоможу це все зробити, зареєструватися, дам вам консультації, тому, будь ласка, пишіть.
пишіть, розвивайтесь, майте натхнення та внутрішній стержень. І так, по фарбуванню. Дивіться, я не буду акцентуватися, в принципі, зараз, напевно, на барвниках. Я так рахую, що це, напевно, буде не актуально, тому що кожен майстер тут, який буде дивитися ще той ефір, він буде працювати на якихось своїх улюблених продуктах. Тому я не буду, напевно, піднімати зараз ту тему. В принципі, якщо так коротенько, то для моделі ми можемо безліч варіантів створити. Якщо це буде, наприклад, туя, ми можемо взяти Light Brown відсотків, ну так, 60 і чеснат відсотків 40, якщо ми хочемо війти в типаж руденької. Якщо б, наприклад, в неї була тут не така руда основа, а, наприклад, корінь більш такий сіріший, я б могла взяти мікс Light Brown від Levi'Sim 7-7, відсотків 30 для гарного профарбування шкіри. Додати туди тую Light Brown відсотків 40 для розбавлення такого пшеничного відтінку. І якщо я все-таки хотіла зробити, наприклад, відтінок сіріший, я б додала туди якийсь би Taupe Grey відсотків 15. Якщо б я хотіла все-таки зайти в тепло, я б додала туди Chestnut відсотків 15. Тобто ви вже граєтесь, обираєте, в яку колористику, чого кореня, волосся, типажу ви хочете зайти. Якщо це, наприклад, що там у нас? Ну, давайте, якщо це там Nick Mole, це може бути Light Brown і трішечки класичного коричневого. Можна туди ще докапати коректора. Якщо це, наприклад, скульптор, ми можемо взяти світло-коричневий і в нього докласти Warm Brown. Відсотків, наприклад, 60 на 40 так само. Тобто ви вже по своїм барвникам обираєте ту колористику, яку ви хочете там створити. І так само не забувайте про викладку. Я думаю, що всі майстри, які є, які будуть дивитися, ви знаєте, що кожен барвник працює по певному протоколу. Якщо це там туя, то це вуаль, так? Тобто це така, знаєте, я колись, коли починала курси, не могла придумати інше слово, як ковбаска. Тому що туя на нижню лінію завжди викладалася такою ковбаскою. От, якщо це скульптор, то ми викладаємо, ну, я по своєму протоколу викладаю його тоненько. Тобто мені подобається, як він лягає, його потримати там десь, і він гарно профарбовує. Тобто тут ще задача, якщо у вас буде густота волосини, не перетемнете волосину. Я про це говорила на початку ефіру, як ми то робимо. Для того, щоб не перетемнети, вам треба почати викладку гарну з нижньої лінії. Тобто ви спочатку тримаєте нижню лінію, потім, якщо у вас є пустоти, ви затягуєте пустоти. Якщо у вас волосина густа та щільна, ви не намагаєтесь дати туди дуже багато продукту. Тому що чим більше барвничок буде купитися на волосині, тим темнішу ви її зробите. І тим ваша робота вже буде виглядати, ну, перетемнила. Так, якщо ви взагалі не працювали з бровами... Дивіться, універсальний метод, який я вам пораджу, це метод моїх учениць. Це коли в мене дві учениці пройшло курс, ну, наприклад, там, наприклад, це до прикладу, я не пам'ятаю там по датам, як то було. Наприклад, вони в мене закінчили курс в серпні, так? А через два тижні чемпіонат. І ми поїхали з юніорами моїми на чемпіонат. І вони повиджигерювали такі класні роботи, що ну, всі були в захваті, і я в тому числі. Я стояла і така, та ладно. Тобто, розумієте, тут ви можете хоч вже пройти базу і вже піти на чемпіонат. І вже в юніорах заявити про себе. Уявіть, яка у вас буде гордість за себе, якщо ви тільки після курсів там відпрацюєте. Ну, зрозуміло, ви відпрацюєте моделей, ви там включитесь, ви швидко знайдете собі по 5, по 10 в день і будете працювати. І поїдете на чемпіонат і виграєте в тих, які там уже, наприклад, рік працюють. Ну, це наприклад, так? Тобто, я дуже прошу вас, робіть. От що ви відчуваєте, робіть, не бійтесь того. Тому що, ну, подивіться, нам нема коли боятись. Коли нам боятися? Коли нам переживати за то, ой, а не вийде, ой, а не зможу. Та все ви зможете, все вас вийде. Головне, почніть. Так.
Для роботи завжди я використовую, якщо це вуальне профарбування в ламінуванні, то це скошена щіточка. Скошена, тоненька, в мене має бути плоский такий гарний зріз. Це має бути зріз без роздвоєнь таких, знаєте. Тобто вона має бути тонесечкою. На маленьку частинку міліметрика. Так. Я гарно замішую і починаю викладку. Якщо ми, в принципі, вже йдемо до фінішу, тому якщо у вас є ключові питання, ви можете їх писати, я буду викладати, пояснювати, а в кінці прочитаю питання. Можете скрінити, відмічати нас, не забувайте. І так, моя волосинка, вона розкладена доверху. Для того, щоб мені промалювати правильну форму, що я роблю? Перше, я трішечки знімаю форму свої верхні волосини. Тобто я не буду дуже розтягувати ширину. Я хочу, щоб мій верх залишився повітряним та вуальним. Ми потім зробимо фото після, і ми завантажимо в сторіс і покажемо вам, що було до і що стало після. І так, я набираю в ламі, я зараз буду створювати класну нижню лінію. І чіткість, оп, ми кудись поїхали. І чіткість по нижній лінії. Я буду пропрацьовувати викладку тоненько та полосочкою. Я починаю шукати свій початок, він в мене є, я його бачу. І промальовую рівну лінію. Лінія в мене має йти в стик кореня волосинок. Тобто, ну там вже ви по своїй формі бачите, я зараз коментую те, що я створюю на своїй моделі. Якщо на конкурсному полі ви відволікаєтесь і розвертаєте голову, у вас виходить ляпа, так як і в мене. Тому я легенько підчищаю. Є. Я промалювала одну сторону, так? Тобто я виклала нижню лінію, я створюю чіткість по ній. Далі я маю перейти на іншу сторону і таку саму лінію створити з іншого боку. Тим самим у мене вже буде хапатися низ. І мої волоски поки що не будуть задіяні. Відповідно, я їх не перетемню. І ще раз повторюся, чим вигідні такі процеси, тому що ви виконуєте складну роботу. І складна робота, як не крути, вона завжди, ну, створює гарний ефект до після. Виклала. Десь я можу підтопкати. Слідкуйте, до речі, завжди, коли створюються повітряні подушки. Що це таке? Це коли шкіра починає виділятись теплоту, а барвник починає реагувати, так? Починається процес окислення. Створюються такі бульбашки, я їх називаю повітряні подушки. Ці повітряні подушки, вони можуть давати пустоту, тобто ваша лінія не профарбується гарно. Відповідно, слідкуйте, щоб їх не було. Тим самим ви можете ще раз пройтися і протопкатись по вашій нижній лінії. Це може бути з будь-яким барвником, чи це крем, гель, барвник і так далі. Є. Тепер я... Що не спало? Невідомо? Щіточка? Невідомо. Може, щіточка. Тепер я починаю притягувати барвник по формі. Легкими рухами я закриваю форму. Спочатку вуально та тоненько. Нижня лінія в мене схоплюється. Далі я формую початок, я роблю то швидко, я формую своє тіло, знаходжу точку апекса і сходжу в хвост. Ключове правило, я розумію, що знають всі, це трикутник плюс прямокутник. Так, протягнула. Початок я не буду довго взагалі тримати, я буду його скоро витирати. Після того, як я протягнула всю свою форму, я беру і дотопкую барвничок. Там, де я знаю, що в мене є пустота, я
трішечки туди докладаю і витягую тоненький хвостик. Ну, зрозуміло, ми не говоримо зараз про осі, про лінії, осі і початок, осі і зона хвиста і так далі. Так само я пропрацьовую цю сторону. Я легкими рухами підтягуюсь від нижньої лінії по формі. Так як я дивлюся на неї трішки з боку. Я міліметрик ще підітру тут. Є. Швиденько закриваю всю форму, все так само, витягую початок, нижня лінія в мене хапається, контролюю ширину, контролюю лінії початку. Витягую всю форму, створюю свій прямокутник, плюс трикутник, падаючий в апікс. Я працюю без розмітки все життя, я навіть юніором не працювала з розміткою, ніколи, до речі. А хто працює з розміткою? Напишіть, будь ласка, які пасти любите. Ефір обов'язково збережемо, там на початку у нас була дуже цікава інформація, тому я думаю, що ви зможете її переглянути. Також, хто буде дивитися в записі, якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть, задавайте. Так само я все протопкую форму. Якби ми не говорили, то, в принципі, ми всю роботу змогли б зробити за хвилин 25. Ну, нехай 30. Далі я витягую початки, трішечки їх підтушовую, формую ширину однаково, зайду трошки спереду, бо я її не бачу зараз. Угу. Так, і тепер я буду починати вичищати початок. Я по скульптору, якщо я скульптором працюю, я можу, так знаєте, натопкуватись, десь, де схоплюється, де пустота з'являється, я туди додаю. Так. Будь-який фарбник ми змиваємо сухою паличкою. Я завжди працюю діагонально, я не затрогую початкову точку, я працюю від початкової точечки наверх, а початкову точку залишаю. Якщо мені все подобається, а я вже бачу, що в мене тут все гарненько схопилося, я тоді тільки відчищаю її. О, супер! Супер, я вам зараз ближче покажу, який гарний відтінок виходить зараз. Я візьму навіть телефон в руки, переверну і постараюсь вам дуже близько показати. Ось подивіться. Добрий вечір! Подивіться, який гарний відтінок на шкірі у нас виходить. Після цього ми дочистимо, і дуже красива буде в нас брівка. Дуже. Так. Зараз. Так. Василин, а набери Марину, будь ласка, є вам? А, є. Угу. Так, тут в мене все класно, тому я починаю вичищати ось ту сторону. Так само. У мене вже все гарненько спочатку схопилося. І я її вичистила. Далі я починаю знімати всі верхівочки і вже дочищати форму. Гарно пінцетом дощіпувати. Я, до речі, дощіпую форму завжди в кінці. Тому що лише в кінці, після того, як я виклала барвник, я можу бачити, чи гарно в мене все там схопилося, чи гарно в мене все профарбувалося. Так. Так. Чому працюю без розмітки, до речі? Тому що, якщо це в клієнтська робота, так, то це дуже, кажуть, що далеко зображення. Ну, ми, в принципі, сьогодні не про техніку, але, може, отак буде ближче, то я вам покажу. Чому працюю без розмітки? Тому що це пришвидшує дуже роботу з клієнтопотоком. Зараз, в принципі, люди, вони настільки хочуть швидкі послуги, якісні, класні, що коли вони приходять до нас,
в них немає часу чекати, сидіти, поки я там вималюю її, поки я там... Це якщо ми контент знімаємо, так, ми можемо брати модели, гратися в свій вихідний там і так далі. Якщо це клієнтопотік на дні, то звісно, що люди хочуть отримати послугу швидко, класно. Мої клієнтські брови – це 15 хвилин. І я всіх своїх дівчат на курсах, на майстер-класах я вчу робити брови за 20 хвилин. Класні, стійкі, і все в нас супер. І так, я знімаю такі ніби полосочки, трикутнички, бачите? Угу. Так. Так. Вичищаю повністю всю верхню зону. У мене просто ідеальний відбиток на шкірі, все прекрасно. Він дуже м'який, теплий, підходящий під типаж, під колір. Угу. Так. Поки я ще трішечки дотримую нижні лінії, я буду підщіпувати, я буду допрацьовувати. Візьму більш такий гостріший пінцетик. Так. Я в кінці дощіпую, тому що вже тоді я бачу, що в мене випадає з форми, що мені не потрібно. І що мені буде її валити? Запам'ятайте, до речі, 90% успіху – це класно та чисто дощіпані брови. Тобто, щоб волоски не випадали з форми, не тінили і не створювали вам ефекту нерівних ліній. Особливо по нижній зоні. Якщо ще верхівка, вона перекривається волосковою, якщо це ламінування, а в форматі нижньої лінії, то це обов'язково має бути чистота. Має бути все гарно вичищено. Я думаю, що ми вже будемо закруглятися, будемо все дофарбовувати, зараз дощіпувати, дооформлювати. Я вам швиденько все показую. Якщо будуть якісь питання, задавайте, будь ласка. Ні, то можемо зв'язатися потім після ефіру. Можливо, хто передивиться ефір. Давай ось так я покажу. Стійкість. Класно в нас. Класно. Колір класний. Все, зараз тут я також дощіпаю, дооформлю, розтушую початок. І красноту, все, тон я поверну обов'язково назад, тому що якщо це в мене конкурсна робота, в мене має бути без почервоніння, все гарненько затягнуто. Так, дякую за сердечко, дякую за компліменти. Так, зараз ми ще трішечки початочки ремувером підмиємо. Небагато, в ламінуванні я сильно не дряпаю і ремувер не завжди використовую. От, але я люблю таку більш димку-димку, тому з ремувером ми можемо гратися трішки. Так. Так, найстрашніше підлітки в племінниці круглі брівки, дуже тоненькі. Ну, зазвичай, перше, якщо брівки дуже тоненькі, то можна, от в Софії також вони мають таку форму не розмашисто, не пологу, тому ми можемо використовувати процеси ламінування. Чому, от, до речі, мені подобається схема в 4 хвилини, навіть для підлітків, тому що ми не встигаємо травмувати, так? Тобто волосину. Дуже важливо в ламіновані це правильно підібраний час. Щоб наша волосинка не травмувалася, а ми просто легенько той десульфідний зв'язок деформували. Тому обов'язково в ламінуванні не перетримуємо. Дивимося також по волосинці, як вона реагує. Ви всі знаєте, що якщо... Давай трошки вже відвинемось. Якщо ваша волосина починає світлішати, виходить так, жовта молекула кольору, то складники працюють. Відповідно, ще трішечки, і ви можете вже все знімати. Так. Якщо, наприклад, ви створюєте ламінування на конкурсному полі, то
якщо це не категорія ламінування. Наприклад, ви профі, експерт, і ви хочете з вихідного, там, наприклад, жорсткої волосини, яка хаотично росте, яка неслухняна, створити ось такий вау-ефект, розкладений з фарбуванням, то в кінці ви можете використовувати вкладочний засіб. Тобто це може бути гелик, віск і так далі. Тобто, якщо у вас не категорія ламі. В ламінуванні зрозуміло, що в кінці ви не можете по правилам використовувати ніякі засоби для вкладання. У нашому випадку у нас вся волосинка вкладається ідеально. Зараз я вам ще раз, можеш підвинутися, зараз я лампу поставлю. Підвинься ближче. Давай так. Ось цією стороною можна однією. Подивіться, який зачіс, тобто. У нас все ідеально лягло, хоча в неї оця сторона, вона взагалі лежала донизу. Тобто за 4 хвилини ми повністю справилися з ламінуванням. Сідай, дякую. Є. Відповідно, в кінці я не буду наносити, якщо це конкурсна робота, я не буду наносити зараз сюди в кінці масла, я нанесу просто філер степ 3, тобто він не масляний, він іде ріденький, я покрию ним волоски, якщо, наприклад, я на конкурсному полі, то я дочищу роботу, я гарно закрию все консилером або тональним засобом, тим, що ми використовували. Волосинку обов'язково я закриваю третім етапом, він наситить, він правильно закриє лусочки. Він побудує будівельні каркасики в волосині, тут є гідролізатор і так далі. Тобто це все те, що дуже благотворно впливає на нашу волосинку. От, тому я в будь-якому випадку покриваю. А для мене взагалі третій склад – це по умовчанню. Тобто ми не можемо по протоколу зробити ламі без третього складника, без степ 3. Обов'язково ви маєте закрити цю процедуру. Ви маєте правильно закрити кутикульний шар волосини. Є. Після цього я повертаю назад консилер. Я повертаю назад тональний або те, що у вас буде на вашому конкурсному полі. Для того, щоб моя краснинка все забралося, воно мені вже не потрібно. Так, трішечки тонального засобу я капаю на перчатку за допомогою плоскої такої щіточки. Я починаю підтягувати зону, яку я її витерла шампунем, тому що вона в мене модель нафарбована. Ви маєте свою модель підфарбувати перед чемпіонатом, в неї має бути такий нюд мейкап легкий, тому все мені потрібно назад, що я змила, повернути. Так, якщо у вас більше немає питань, чому не можна в кінці наносити віск після ламінування? Дивіться, якщо це робота конкурсна, то ви маєте показати, як ви створили закладку волосин саме ламінаторами, а не вкладальними засобами. Тобто за допомогою ламінування ви створюєте процес розкладки волосини. І вже оцінюється перше, чи ви там не перегнули, чи ви не заломали її, чи ви не перетримали, чи вони не покрутилися, чи вони заклалися там і так далі. Якщо ви будете в ламінуванні, в номінацію дотягувати все це вкладальними засобами, то зрозуміло, що це вже рахується нечесна робота. Так? Тому що, наприклад, у вас там не вийшло закласти на конкурсному полі, і ви віском це дотягнули. Тому ви маєте брати тих моделей, з якими ви працювали, на яких ви вже знаєте якісь нюанси, на яких у вас набита рука, щоб у вас на конкурсному полі не було сюрпризів. Або якщо це там дівчина, ну зрозуміло, ми можемо знайти модель десь, щоб вона була гарна та типажна, то тоді ви маєте просто гарно проаналізувати структуру волосини, скільки ви маєте потримати, ви маєте перевіряти по самому волоску, як він закладається і так далі. Так у всьому, так і в барвнику. Якщо ви берете модель просто на класичне фарбування, то ви обов'язково робите її тест-зразки, заміси, ви створюєте для неї мікси і контролюєте, як кожен мікс лягає. Тому що можна покласти один мікс на 10 типів шкіри, і кожен мікс ляже в інший колір, по-іншому. Тому обов'язково тестуйте, обов'язково обирайте модели і робіть тести, робіть заміси і дивіться, який вам буде більше до вподоби на ній. От, якщо питань більше немає, то
Я думаю, що я доступно розповіла вам, що чемпіонати – це класно, що рухатись вперед – це треба. І які б на зараз у нас не були тяжкі умови, ми маємо не здаватися, не опускати рук, ми маємо рухатись вперед, мати сили, бути, навіть якщо, грубо сказати, самі для себе, знаєте, такими мотиваторами. Вникайте в нові процеси, формуйте, тестуйте, створюйте якісь для себе креативи, беріть модели, робіть контент, захоплюйтесь тим контентом, дивіться на себе збоку, на свої роботи, аналізуйте їх. Зараз настільки все розвивається, дуже багато курсів, дуже багато класних майстрів. І ми можемо цю інформацію тільки вбирати, вбирати, трансформувати під себе. І я думаю, що кожен з вас це може зробити, вам то вдасться, тому... Не зупиняйтесь, не покладайте рук, працюйте, майте мрії, цілі, вони обов'язково збудуться, обов'язково. Значить, в нас вийшло класне ламінування з офарбуванням без перетемнення волосини. Я вам зараз зізніму ближнє відео, і ми зробимо фото, і завантажимо на сторіночку, і ви ближче подивитесь на то все. Я вам поставлю лампу, вона то світить, але буде гарно видно, що як колір у нас підходить в колір волосини, і як гарно профарбувалися всі ділянки, хоча ви могли помітити, що в неї взагалі була пустотна брівка з цього боку. І, в принципі, треба ще подумати було, який барвник туди класти, тому що не все облягло. Так і ви зі своїми моделями, в своїй роботі, я тобі дуже дякую. В своїй роботі можете тестувати, пробувати, включайте логіку, майте якусь свою, знаєте, таку філософію процесів. От і все. Так, зараз ми розберемося, як зберегти прямий ефір. І будемо з вами прощатись. Рада була всіх бачити. Нагадаю ще, що ви можете нас відмітити. Це сторіночка СПУ, сторіночка моя – це Ксенія Лугиня. Я її на початку ефіру показувала і прикріплю, до речі, напевно, я її під відео. Після ефіру всі відміточки ваші зберу, всім присвоїмо номерочки і рандомно оберемо переможців. Одному переможцю я відправлю бокс з косметикою для бровістів, з матеріалами, а іншому переможцю ми відправимо бровбук. Мій авторський, з міксами, дуже класна шпаргалка буде для кожного з вас. Тому, ще раз, рада була сьогодні для вас трішечки поговорити. Нічого не бійтесь, все в нас буде добре. Слава Україні! Софійка, показуй, як зберегти ефір. А нам треба вийти, напевно, так? Вийти і потім натиснути «зберегти».